вперше в Тернополі. Покажемо реальні історії одужання. Познайомимо з досвідченими лікарями. Пройдемо з пацієнтом всі етапи лікування. Що вразило нас і про що варто знати вам? Дивіться на телеканалі «Тернопіль-1» програму «У лікаря». Мене звати Сергій Гар'ян, я працюю лікарем-ортопедом-травматологом. Я очолюю відділення ортопедії та травматології Тернопільської університетської лікарні, на базі якої існує центр, обласний центр ендопротезування та сучасних ортопедо-травматологічних технологій. Я працюю на протязі 18 років. За свою практику я виконав більше 12 тисяч втручань хірургічних. Я люблю свою роботу і вважаю, що до будь-якої справи, якщо відноситися з любов'ю і з ідейним підходом, то можна досягнути будь-яких результатів. Чому лікар? У нас всі мужчини в нашій сім'ї, вони всі працюють ортопедами і травматологами. Вся сім'я – це всі лікарі. Я думаю, що це наша сімейна справа. 5 років я очолюю відділення Тернопільської університетської лікарні ортопедії і травматології. За цей час вдалося зібрати хорошу фахову команду молодих лікарів. Це всі наші більшості випадки, це всі наші вихованці. І ми досягли надзвичайного балансу. Це молодих, мотивованих, амбіційних і з великими фізичними можливостями лікарів поєднати з великим досвідом наших старших колег і вчителів. Що це дало? Це нам дало можливість збільшити спектр хірургічних втручань, вийти на ринок ортопедії і травматології України на перші щаблі і дозволити набагато більше надавати можливості лікування саме наших пацієнтів з наших регіонів. Хоча нашим регіоном ми взагалі не обмежуємося, в нас лікуються пацієнти зі всієї України. Вважаю, що якщо ти хочеш бути успішним, то треба повністю віддаватися своїй улюбленій справі. Звати мене Олег, прізвище Васильчук. Я з Львівської області, місто Жовква. 30 років тому зі мною стався випадок, дорожньо-транспортна пригода, в якій в мене було пошкоджене праве коліно. В районній лікарні, що могли, то зробили, решту виправляли і робили в Львівському госпіталі інвалідів. І це все лікування тривало 2 роки. І 5 операцій було зроблено, після чого я спробував ходити, ну і ходив, в принципі, без проблем. Організм молодий, справлявся, виправив це все. Ну і вже в останні роки мені вже було важко. Терпіти ту біль вже було важко, і я звернувся ще у Львові в одну лікарню, де мені сказали по можливості ходити і терпіти ту біль, вже якщо не буде можливості терпіти, тоді зафіксують на пряму ногу і таким чином ходити. Це було у 2008 році. В 2016 році я знов звернувся з тим самим, з цією самою проханням щось порадити, на що була відповідь ідентична, що поки є можливість терпіти, а потім зафіксують на пряму ногу і ходити на прямій нозі. Ну, щось мені ця перспектива не дуже підходила. Кермувати автомобілем вже буде незручно, неможливо практично. Знаєш, що приходилось їздити досить часто, досить довго, і що доставляло певні дискомфорт і незручності в цьому плані кермування. І я з того розпачу написав, є така група в Фейсбук, людоньки, порадьте. Може, хтось щось порадить. І почали радити люди. Багато клінік українських, хто казав за кордон.
І порадили мені в Тернопіль, Тернопільську клінічну університетську лікарню, власне, до Сергія Васильовича Гар'яна. Дуже багато відгуків було, ну і я повірив. Надзвичайно давня травма, тобто 30 років тому він попав в ДТП, лікувався, йому було проведено біля 5 операцій. Лікувався апаратами зовнішньої фіксації на той час і мав велику кількість ускладнень, в тому числі і з інфекційних ускладнень, що привело до значних руйнівних змін зі сторони кісткової тканини, його саме колінного суглобу, а також і м'яких тканин, шкіри, підшкірної клітковини, рубцевих змін на коліні, що приводило, перше, до порушення біомеханіки роботи колінного суглобу, а також до незручності його і, скажімо так, і косметичних дефектів. Ця операція була проведена 18 грудня, яка тривала близько 5 годин. Я був при свідомості, все відбувалося під веселу музику. Мені включили, мене це здивувало, я слухав, спостерігав за їхньою роботою, направду, робота була виконана дуже велика, я бачив, що тяжко. Ми довго зважували саме це втручання, ми його довго планували. Ми не можемо сказати, що ми до нього вирішили зразу, тому що такі пацієнти, в рік ми оперуємо таких не так багато, тому що, я думаю, мало хто з моїх колег має досвід роботи з такими пацієнтами в великій кількості. Тому ми завжди, скажімо так, свідомо підходимо до підготовки таких операцій, радимося своїми закордонними колегами, хоча, на превеликий жаль, наші закордонні колеги досвіду в роботі з такими пацієнтами не мають, тому що, в принципі, настільки запущених варіантів в них ніколи не буває. Тому ми вже приходимо до того моменту, коли наші закордонні колеги, коли мають такі речі, особливо які тих людей, які приїжджають з пострадянського простору жити за кордон, то тепер вони з нами радяться, як все-таки поступати з такими важкими випадками. Тим не менше, ми підготовили цю операцію, взяли за неї, але нас очікував трошки холодний душ. Було виявлено, що незважаючи на 30 років ремісії інфекційного процесу, були зразки в коліні золотистого стафілокока, тобто однієї з найгрізніших інфекцій, які є в ортопедії. Через 10 днів після операції у пацієнта розвинувся некроз м'яких тканин навколо колінного суглобу по місцю хірургічного доступу. Це було предиктором того, що ми отримаємо поганий результат. Нам було прийнято рішення виконати складну реконструктивну операцію на м'яких тканинах, складну пластику м'яких тканин розгинального апарату колінного суглобу з використанням сучасних методик, з використанням м'язевого лоскута на судинній ніжці, яка кровопостачає цей лоскут. Бачу, просто як Сергій Васильович просто відходив від столу, присідав і перепочивав, тому що, направду, там був досить великий об'єм роботи, який вони робили. Він трошки присідав, питався мене, як, все нормально, як себе почуваєш, жартував зі мною. Це надавало мені спокій. Я абсолютно спокійно себе почував на операції. І він далі вставав і далі робив. Наш досвід роботи з інфекційними ускладненнями і наша команда молодих спеціалістів, які зараз займаються пластичною хірургією, дала можливість нам швидко, чітко ідентифікувати збудника, поборотися з ним, скажімо так, послідовними операціями і підібрати правильну, хорошу антибіотикотерапію, виконати на тих дефектах м'яких тканин складні пластичні операції, закрити дефект в швидкому варіанті і отримати насправді хороший результат. Близько 2-2,5 місяців, коли вже повністю все загоїлася зона пластичної операції, і я приїхав ще на плановий огляд, і мені сказали пробувати згинати. Я почав згинати. Це термін близько 2 місяців, 2,5. Особисто сильних болів я не відчував і почав розробляти коліно. Під своєю вагою воно почало згинатися. І останній візит сюди на планову консультацію був, де мені сказали відкласти в сторону милиці і пробувати ходити без неї.
Я кажу, мені би пальчиком хоча б десь до стіни. І, бо такі ніби вчусь ходити, перелік такий все ж був. Але я зумів і пішов. Перші кроки далися спокійно, комфортно, я нормально почав ходити. Ну, досить комфортно себе почуваю зараз. Олег Адамович, радий вас бачити. Дякую. Радий вас бачити. Ви вибачаєте, що ми вас так часто кличемо. Зі Львова дорога невелика, але ми вас доволі часто кличемо на контролі, тому що ви пам'ятаєте, що у вас випадок сам по собі є рідкий і унікальний. Чому? Вперше, якщо я правильно згадую, це 30 років тому у нас була травма. І оперована вона була декілька разів із інфекційними ускладненнями. Ста проблема – це велика деформація колінного суглобу. То, з чим ми стикнулися, це механічна сторона медалі. Ви пам'ятаєте, що під час операції, коли ми брали гістологічні щіпки, ми у вас знайшли інфекцію, яка дрімала близько 30 років. Тим не менше, ми на хірургію пішли на кардинальну хірургію, отримали дефект по м'яких тканинах. І ми тривалий час вам давали імуносупресивну антибіотику терапію. Через це нам дуже важливо, що ви приходили до нас вчасно, що ми дивилися результат і брали у вас аналізи, тим не менше дивилися на результат механічний ще вашої роботи, наскільки якісно і надійно інтегрований протез. Ми зараз зробили вам свіжі знімочки зранку до вашого візиту. Зараз я вам хочу сказати, що я результатом задоволений, тому що положення протеза, його стояння, все добре, ніяких зон, такі, які би свідчив рентгенологічно про наявність інфекційного процесу, я не бачу. Тим не менше, ви ще здали аналізи, ми передивимося, чи все нормально, так. А я би тепер хотів почути ще ваші відчуття, що ви відчуваєте, як зараз йде процес після того, що ми вам зробили? Ну, абсолютно комфортно наступаю на ногу. Ні, жодних больових симптомів не наблюдається. Почервоніння температурних режимів? Ні, абсолютно стабільна температура, я міряю. І ні, ззовні досить нормально все виглядає. Тим не менше, ви повинні пам'ятати, що будь-яка ситуація ви зразу маєте до нас. Тому що, чому складність таких, скажімо, операцій? Ми ними зараз займаємося досить серйозно. От, і маємо достатньо серйозний досвід, і тим не менше, навіть при всіх хороших, скажімо, і правильних наших діях, ризик залишається. Перший ризик залишається ще від чого, тому що в організмі ще наявна ендогенна інфекція. Тому вам треба слідкувати за станом зубів, за станом сечовинної системи, щоб все було, щоб у вас, ну, тобто за своє здоров'я, тому що воно завжди нам може виплюхнути саме там. А по теперішньому результаті це в нас є 4 місяці зараз після операції. Тобто ми зробили вам перше, ми зробили вам серйозну реконструкцію на колінному суглобі, потім ми робили вам реверсивний клапан, пластичну операцію, закривали зону дефектів. Так. От, і потім пластику вашої власної автошкіри. Супер. Я думаю, що те, що я зараз бачу, це все добре. По боковій проекції також у нас все дуже добре. Положення, інтеграція, положення суглобу, тобто, ну, скажімо, це так приблизно, як має в принципі виглядати ваш суглоб, хоч він і наполовину штучний. І я би тепер хотів вас запросити до нас ще виглядову кімнату, щоб ми вас подивилися клінічно, яка функція, що до чого. І після того ми можемо вас відпускати назад на Львівщину. Добре. Так домовились? Домовились. Супер. Ходити мені зручніше стало ще по одній причині, тому що до операції в мене була нога коротша близько 3,5 до 4 см. Зараз її вирівняли. І я коли стою, мені зручно стояти і комфортно на двох ногах. Вони однакові по довжині. Ну, зовнішній вигляд мені після пластики подобається. Всі тканини живенькі, все добренько. Тепер покажіть мені, будь ласка, що ви робите, як є самі активні рухи, які в нас. Угу.
Все добре. Тобто нам треба які робити? Нам треба ще боротися для того, щоб повністю розгинати і закачувати оці чотириголовий м'яз. І згинання у вас, згідно цієї моделі, вона має бути до 90 градусів. Тобто вам ще чуть-чуть. Залишилось десь градусів 10, щоб попрацювати, постаратися для результату. Тут все добре, хорошо. Крім того, що ми вам робили з кісткою працювали, ми робили вам ще, закривали дефекти м'яких тканин, тобто робили реверсивний лоскут, закривали м'язами, вашу шкіру брали, і через то тут велика кількість є рубцевих тканин, ще ті, які залишилися після перших операцій. А з рубцями завжди найважче працювати з точки зору розробки. Але, тим не менше, шанси є. У вас досить непоганий результат, як на теперішній час. Я думаю, що далі терпіння і труд все перетрут. Так що працюйте. Вам успіхів. Хорошо. Так, все супер. Дякую. Будь ласка. Те, що ми сьогодні бачили його на контролі, це те, що йому сьогодні аплодувала вся наша команда, тому що ми за нього передали. Це не моя особиста робота, це робота великої кількості людей, командний підхід, і він нам вдався. Тому ми, бачачи таких складних пацієнтів в себе в клініці, це завжди виклик для хірурга. Хтось від них відмовляється, комусь це не цікаво, для нас це завжди виклик. І ми беремося за такі складні речі, беремося, готуємося до них, послідовно працюємо і в більшості випадків маємо хороші результати. Я вже рекомендував, тому що в мене є один знайомий, другий, в якого є проблеми з кульшовими суглобами. Я їм радив, їдьте, хлопці, сюди і за місяць забудете. Почнете нове життя, почнете ходити нормально, без проблем. Я раджу цих фахівців.